Ви давно бачили і чули про назву таких квітів, як орхідеї, але в домі у вас ніколи такої не було. І ось наступив момент, коли по різним причинам така квітка з'явилася у вас в домі. А що з нею робити, ви не знаєте. Отже, привіт всім новоявленим архаманам. Ласкаво просимо на канал Орхідеї вдома. Мене звати Станіслав. І сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати кожному початківцю, хто мріє про квітучі орхідеї вдома. І я сьогодні спробую на прикладі двох орхідей, які я придбав онлайн, показати вам, що і як потрібно робити з орхідеями, коли вони тільки попадають до вас додому. Зазвичай перша орхідея в домі – це подарунок. Подарунок або на день народження, або ще на якийсь праздник. І зазвичай орхідеї дарять дуже дорогій людині. Тож, якщо вам подарили орхідею, то знайте, що вас люблять і цінять. А ось, коли вже пройшло деякий час, і вам сподобалося утримувати орхідею, і ви вирішили, що на вашому підвіконні буде їх багато, то починається вже зовсім другий вибір. Отже, вибір орхідеї для початківців. То найчастіше новачки починають з фаленопсисів. І це такий один з найпопулярніших та найменш вибагливих із орхідей. І моя перша така порада – обирайте рослину зі здоровим листям, без плям, без жовтизни та міцними зеленими коренями. Після того, як орхідея попала в дом, то вам треба задуматись щодо розташування її та освітлення. Орхідея любить таке яскраве, але розсіяне світло. Ідеально підходить східні або західні вікна. До речі, уникайте прямих сонячних променів, особливо влітку, щоб не опекти листя. І якщо світла недостатньо, можна буде використовувати фітолампу. Це особливо важливо у зимовий період. Хоча я використовую і не фітолампи, а звичайні світильники, то також можна ними користуватися, і це буде допомагати рослинам зростати здоровими і радувати вас квітінням. І ось, коли ви вже розпакували орхідею, і тепер, мабуть, хтось здивується, чого це я несу їх у ванну. А все дуже просто. Нам треба обробити орхідеї від шкідників, бо ви відразу можете не побачити, але в більшості випадків вони там існують. І перша обробка, щоб вони у вас не завелися і не перелетіли з вновь прибувших квітів у домі на інші ваші рослини, обов'язково треба скористуватися. Ну, я ось в цьому випадку скористувався ось таким від шкідників квітофором, але засобів дуже багато, і проконсультуйтеся у звичайному магазині, де ви будете обирати у продавця, який препарат краще працює. Бо в кожному регіоні назви препаратів і самі препарати трохи відрізняються одне від одного. Я вважаю, що прочитавши інструкцію, ви будете розуміти, що вам потрібно робити. Після того, як ви обробили, уважно зробіть огляд. Як я вже зазначав, якщо ви йдете вибирати, то не обирайте із пожовтінням. Ну, це якщо ви прийшли і в магазині вибираєте. Але ж я замовляв онлайн, і вже яка прийшла, така прийшла. І бачите, ось жовтий лист, він вже відпав. Але ось де у
на стовбурі, де він відпав, дивіться, яка жовтизна, і я буду задумуватися над тим, щоб обробити фунгіцидом. Якщо коротко, то фунгіцид – це така речовина, яку використовують для боротьби з грибковими захворюваннями рослин. І поки я буду зараз розпаковувати ось цю орхідею, а як ви вже, мабуть, звернули увагу, що рослин у горщику виявилося не одна, а дві, то я все ж таки повернуся до тих кроків, з якими стикнеться початківець. І наступний крок, над яким ви замислитеся, це полив. Я вважаю, що полив – це такий дуже найважливіший крок. І треба зрозуміти, що він буде відрізнятися від тих звичайних поливів квітів, які у вас вже живуть на підвіконні. Тож, орхідеї треба поливати тоді, коли субстрат повністю просохне. Треба перевіряти вагу горщика. Коли він стане таким легким, то вже пора. Або використовувати дерев'яну паличку, зануривши її в субстрат. З часом ви будете розуміти, коли що вже робити. А по початку дуже відповідально до цього віднесіться. Я іноді використовую також метод занурення. Ставлю горщик у ємкість з водою, коли на 15, коли на 30 хвилин, і потім даю цій воді стекти. Але з часом ви виявите, що існує куча методів поливу, і ви згодом оберете, який вам буде більш до вподоби. І ще одне речення, що стосовно фаленопсисів, це такі рослини, які є епіфітні. Епіфітні рослини – це такі рослини, у яких коріння також приймає участь у процесі фотосинтезу. Тож, саме тому більшість орхідей продаються ось у таких прозорих горщиках, як ви бачили. Ну і повертаючись до орхідей, хочу сказати, що треба замислитися над вологістю повітря у тому приміщенні, де вони будуть. Орхідеї – це все ж таки тропічні рослини, тому вони люблять високу вологість. Тож, дехто, я знаю, оприскує повітря навколо рослини. Ну, не самі квіти, щоб на них не попадало, хоча деякі і самі. Ну, на початку не треба цього робити. Тож, використовуйте зволожувачі повітря або поставте горщик на піддон з вологим керамзитом. І це додасть вологості у тому приміщенні, де будуть знаходитися ваші квіти. І наступний крок, над яким ви замислитеся, це температура. Отже, більшість фаленопсисів добре почуваються при кімнатній температурі в день плюс 18, плюс 25 градусів Цельсія, вночі плюс 16, плюс 20 градусів Цельсія. До речі, перепади температура денна і нічна – це така стимуляція рослин до цвітіння, якщо вони вже у вас готові до цього. І наступний крок, над яким ви замислитеся, це підживлення. Отже, після того, як орхідея попала в дом, дайте їй адаптуватися, дайте їй буквально 2-3 тижні для того, щоб вона адаптувалася. І лише потім, якщо ви будете бачити, що в неї розкуклені корінці, що зростає новий листочок, то тоді вже можна буде задуматися про підживлення орхідей. До речі, підживлюйте орхідеї спеціальними добривами тільки під час активного росту або коли рослина готується до цвітіння. І дуже обов'язково дотримуйтесь інструкцій на упаковці. І краще не догодувати, ніж перегодувати. Тому на перших порах робіть дозу у 2, 3, а то і 4 менше, ніж зазначено на упаковці. І наступний крок, над яким ви замислитеся, це пересадка. Як ви бачите, ось одну орхідею, горщик
в якому виявилось дві орхідеї, ми зараз пересаджуємо, але це я роблю тільки за того, що там був жовтий листик і основа орхідеї була жовта, тож саме тому, щоб запобігти якихось небажаних наслідків, я роблю цю пересадку, але другу орхідею я пересаджувати не буду. І вона в мене буде так знаходитися дуже довго. Отже, що стосовно пересадки. Пересаджуйте орхідею тільки тоді, коли вона переросла горщик. Субстрат розклався, або коріння почало гнити. Ну і як в нашому випадку, жовтизна того листика і що там залишилося на стовбурі, тож краще я перестрахуюся і то місце зачищу і оброблю фунгіцидом. Ну, а я хочу перейти до наступного кроку, над яким задумається початківець, бо більшість із них купують орхідеї у магазині вже коли орхідея повністю розквітла, і зазвичай через місяць-півтора, а іноді і два, орхідея вже скидає свої квіточки. І отже, наступний крок, що робити після цвітіння. Отже, коли орхідея відцвіла, ви можете обрізати квітонос або залишити його, якщо він зелений. Часто із таких квітоносів можуть з'явитися нові квіти або дітки. До речі, саме ця тема буде одною із наступних відео, які я планую зняти окремо. Ну, а я вам так дуже коротко розповів про ті прості правила, які допоможуть вам успішно вирощувати орхідеї вдома. Не бійтеся експериментувати та спостерігати за своїми рослинами. Вони обов'язково віддячать вам пишним цвітінням. Ну, а якщо мої поради були вам корисними, поставте, будь ласка, лайк. Хто не підписався на канал, запрошую підписатися, бо далі буде дуже багато нових і цікавих відео. Але сьогоднішнє відео ще тільки на початковій стадії, і ми продовжимо. Як ви бачите, я розірвав дві орхідеї. Ну, не по-живому, звичайно, а так дуже обережно. І відокремив їх одну від одної. Тож, одну орхідею я пересаджую у той горщик, у якому вона і прийшла. А для другої я зараз ще подумаю, що ми з нею зробимо, і далі ви це все побачите. Отже, на дно горщика я поклав керамзит, як ви бачили. Але існує дуже багато думок щодо застосування керамзиту, і дуже багато хто від нього вже відмовився. Я скажу чесно, що ще 2-3 роки назад я майже у кожну посадку ложив його, але зараз і я іноді не використовую, а на дно викладаю декілька крупних шматочків кори. Але сьогодні я вважаю так, що керамзит буде у цій посадці саме те, що треба. І другий момент, над яким дехто багато замислюється, це я беру ту ж кору, якою була ця орхідея, і назад її закладаю. Я це роблю лише по одній причині, що я бачу, що пересадка цієї орхідеї була зовсім недавно, і якість цієї кори, можна сказати, що на 5. Але ж загалом повторно використовувати субстрат для орхідей не рекомендується. Чого? Бо в ній починається процес розкладання, який змінює структуру субстрата, роблячи його менш повітропроникним, що є критично важливим для коренів орхідей. Також зменшуються дренажні властивості, що може призвести до застою води та гниття коренів.
Також накопичуються солі від добрив, що може зробити опіки коренів. І також може містити патогенні мікроорганізми, грибки або шкідників, які можуть нашкоджити вашій рослині. Але ті, хто на каналі давно, знають, що я постійно використовую такі препарати, як Фітодоктор та Триходермін, за допомогою яких я запускаю корисні бактерії і грибки у наш субстрат. Тож саме із цих причин я роблю посадку орхідеї у старий субстрат, бо я впевнений про якість його і то, що я зможу заселити цю посадку. І ось коли посадку ви вже зробили, то дуже важливо закріпити рослину, щоб вона не хиталася. Якщо рослина буде хитатися, вона буде почуватися невпевнено і ріст нових корінців буде під питанням. Отже, нам треба закріпити орхідею, і я це роблю за допомогою 3-4 кусочків крупної кори. Або іноді використовую коркову пробку з-під пляшки вина. Я думаю, що ви трохи потренуєтесь і у вас це буде дуже гарно виходити. Ось дивіться, я зараз вам показую, куди я викладаю ці кусочки кори. І ось дивіться, вуаля, наша орхідея вже зовсім не хитається. До речі, я думав, що прийдеться використовувати 3-4 кусочка, але в нас зараз вийшло за допомогою 2 кусочків закріпити орхідею у новій посадці. Ну і тепер давайте перейдемо до орхідеї сестрички, бо вони приїхали у одному горщику, тож я так думаю, що вони сестрички. До речі, одна орхідея квітне метеликом, а друга простою квіткою. І назва цього сорту Пірат Пікаті. Отже, зараз зробимо огляд другої орхідеї і приймемо рішення, що ми будемо з нею робити далі. Вимкнулась камера і дивіться, ось нижні листочки я вже прибрав. Чому? Бо вони вже будуть зайві. Це, скоріш за все, фласочні ще листики, і орхідеї вони вже користі не принесуть. А у зв'язку з тим, що над цими листиками вже були корінці, то вони будуть заважати і не дасть змогу глибоко посадити орхідею так, як би мені цього хотілося. Ну, але я прийняв рішення, що глибоко садити ми цю орхідею не будемо, і ми залишимо її у відкритій посадці. Це значить, що ми її помістимо у кашпо, але ніякої ні кори, ні моху, ні іншого субстрату у цієї орхідеї не буде. Отже, зараз кінець січня, і я планую, що ось із цими орхідеями я деякий час буду намагатися дати їм максимум тих умов, у яких буде добре орхідеям. І через деякий час я зроблю ще повторні відео про ці орхідеї. Зроблю це все одним роликом і виставлю вам для відео огляду. Тож, те місце, яке там було пожовтіння і листик ми прибрали, ми зачистили ту жовтизну на стовбурі. І зараз це місце, як я вам вже казав раніше, я хочу обробити контактно фунгіцидом Максим. І достатньо буде пензлика і сам фунгіцид Максим. Тож обережно зробіть обробку того місця, де було пожовтіння, і будьте обережні, не обробляйте корінці, бо якщо Максим попаде на корінці, то можуть залишитися
опіки, а це приведе до загибелі кореневої системи. Ну і раз у нас сьогодні напрямок такий для початківців, то давайте я ще розкажу про які посадки бувають у орхідей. Ось першу ви бачили, це така була класична посадка у прозорий горщик. Вона, до речі, найпоширеніша. Чому? Бо легко контролювати коріння орхідеї, у якому вони стані, чи вологі, чи не вологі, чи треба вже робити, чи не треба робити полив. Найбільш, до речі, наближені до природних умов саме такі умови у класичній посадці. Тож, що особливо важливо для початківців, що найбільш зрозумілий і пробачаючий помилки метод отримування орхідей. Другий метод, це той, який ми зараз будемо залишати цю орхідею, це відкрита система. Тобто без субстрата голе коріння. Переваги цього методу це те, що коріння отримує максимум повітря, що запобігає повністю його гниття. Ну, з точки зору естетики може виглядати дуже ефективно, особливо у скляних ємкостях. І мінімальний ризик переливу, бо оскільки немає субстрата, який утримує воду, то ризик перезволоження він відсутній. Ну, звичайно, якщо ви не забудете злити лишню воду після поливу. Третій метод – це блочна посадка на блок. До речі, я саме таким методом ще ні разу ні одної орхідеї не висаджував. Тож для мене цей метод ще не досліджений, скажімо так. Але я можу сказати, що переваги цього методу, що це максимально природне імітує зростання орхідей на деревах. Також відмінна аерація, бо коріння повністю дихає. І, звичайно, це такий оригінальний вигляд, бо створює унікальний елемент інтер'єру. Із недоліків, це можу сказати, що вимагає дуже частого поливу, іноді кілька разів на день, оскільки мох швидко висихає, тож потребує високої вологості повітря. Четвертий метод – це закрита система. Саме таким методом в мене посаджена, мабуть, третя частина орхідеї. Тож, цей метод, коли ми висаджуємо у ємкості без дренажних отворів. Переваги цього методу, що висока вологість дозволяє підтримувати дуже багато вологості навколо коренів та листя, що корисно для деяких видів орхідей. Також можна сказати, що рідше ми робимо полив, бо завдяки відсутності дренажу волога зберігається дольше. Із недоліків можу сказати, що дуже високий ризик загнивання коренів через застій води та нестачу аерації. Тож, до такого методу для початківців я не рекомендую починати з такого, а наберіться трошки досвіду і тільки потім переходьте до таких пересадок. І ще п'ята – це посадка в мох сфагнум. Також це дуже, я вважаю, такий небезпечний метод для початківців, що треба спочатку набратися досвіду і тільки потім вже робити посадки в мох. До речі, переваги цього методу – це мох дуже добре вбирає і утримує воду, що зменшує частоту полива.
до речі, підходить для реанімації. Дуже часто використовують для реанімації орхідей з пошкодженою кореневою системою, оскільки створює вологе середовище для наращування нового коріння. Із недоліків можу сказати, що вимагає дуже обережного поливу, оскільки легко перезволожити. Мох з часом розкладається і потребує заміни. Але з досвідом я впевнений, що у кожного буде виходити усі 5 посадок. До речі, якщо знає хтось ще якісь посадки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, всім глядачам буде цікаво. Можливо, я чогось ще не знаю. Можливо, є ще якісь дуже цікаві методи, і ви поділитесь ними з нами. Отже, а я зараз згадав, що є ще такий метод, це з фітилем. Отже, в мене є 2 орхідеї, які вже більше року на фітилю, і я також планую зняти про це відео. І ще одна така порада. Раптом у вас контактний фунгіцид Максим не подіяв, то є ще ось такі препарати, як Привікур або Магнікур. Вони дуже схожі за своїм складом, то обов'язково прочитайте інструкцію і можете його використовувати. А також є ось такий препарат Quadris. У мене на каналі є кілька відео, коли я користувався, і результати цих обробок з часом я показував у своїх відео. Отже, сподіваюся, що з орхідеями буде все гаразд і вони почнуть рости. А ось зараз ви бачите кадри 1,5 місяця по тому. Якщо то був кінець січня, то зараз 19 березня. І ці 2 орхідеї приймали участь у одному із відео. І зараз я хочу деякі уривки вставити сюди у наше відео. І давайте заглянемо ось спочатку до звичайної рослини пірат Пікетті. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, дивіться, які є розкуклені корінці. Зараз я ось якось, ось дивіться, ось так от вам буде дуже гарно видно. Дивіться, нові корінці, вони є по усьому периметру цього кашпо, десь вони більше, десь менше, але ви бачите, орхідея проснулася і вона почала свій ріст, корінців. Листочок, на жаль, тут не пішов, але ж за цей період, це десь 1,5 місяця, тому що, так як орхідея ще квітня, то ніяких добрив вона не отримувала. А пам'ятаєте, я казав за тепленьку водичку? Так ось, кожного дня тепленькою водичкою я орошав ось ці корінці. Дивіться. Так, і давайте заглянемо до другої орхідеї, щоб зрозуміти, що тут у нас вийшло. І відразу на поверхні. Дивіться, те ж саме, є у нас розкуклені корінці, тим паче, дивіться, ось були закуклені корінці, і яка сталася з ними пригода. Вони почали новий зріст, дивіться. Також орхідея не отримувала ніяких добрив. І якщо ви перекрутите, то ви побачите, що ось новий листик, у неї цього листика нового не було. Давайте заглянемо все ж таки і усередину горщика. До речі, дивіться, ось, бачите, це тільки починає. Бачите, чорнота, і від чорноти все ж таки починається новий ріст. І давайте всередині заглянемо. Дивіться. Також, хоч тут і не темно-зеленого кольору корінці. Чому я поясню? Тому що вони знаходяться ось у такій непрозорому кашпо.
І з іншої сторони цей, на жаль, не розкуклився і не хоче зараз дуже перегортати. Ось іще, дивіться, один розкуклений. Донизу ще ніхто не дійшов. Але ж мало часу пройшло. Я вважаю, що якби ще не північна сторона, на якій знаходиться ця орхідея, то результати б були б ліпші. А так, ми бачимо, що методи посадки, які ми вибрали для орхідей, підійшли. І відкрита посадка, ви бачите, як чудово розвивається коренева система і продовжує орхідея рости. І звичайна класична система, також є зріст орхідей, є зріст коренців орхідеї і також нового листочка. То все йде гаразд і далі буде. І ось далі наступило. Сьогодні 28 червня і давайте подивимося, як виглядають наша трійка орхідей, яку ми отримали у кінці січня. Ось та орхідея, яку ми не пересаджували, Cherry Bomb, як ви бачите, відквітла вже. Квіточки нещодавно всі засушила і вони відпали, але квітоноси, ви бачите, темно-зеленого кольору. І ось це той момент, коли я вам розповідав, що можна квітоноси не прибирати. Тож я, мабуть, залишу. Бачите, на кінці є такі цяточки, можливо, вона продовжує ще квітнути, але ж я дуже хочу, щоб із брунячок з'явилася нова дітка. Тож, давайте, ось у такому вигляді я фіксував її 5 місяців назад. Дивіться, який гарнюній листочок вона виростила. І цей листочок більший, ніж попередній. Це означає, що орхідея розвивається нормально. І, звичайно, заглянемо до кореневої системи. На жаль, розкуклених корінців, як ви бачите, немає. Але ж чуть не впала. Але ж з орхідеєю все добре, і саме з цією орхідеєю я робив обережні поливи. Як це обережні поливи? Давайте на прикладі ось цієї орхідеї я вам зараз покажу. Отже, я беру ту воду, якою поливаю, і на ось оцю грушу набираю води. І дивіться, ось так ось по краєчку, десь приблизно біля 100 грам, я по краю горщику відправляю до рослини. Чому я роблю саме так? Пам'ятаєте, коли ми розбирали ось оцю парочку, то там був такий торфяний стаканчик. Так от, ми ось у цієї орхідеї, ми її залишили у старій посадці, і вирогідність того, що тут цей торфяний стаканчик залишається, майже 99%. Тож, тому ми саме так ось обережно і робимо полив. Ось. І після того, як ми налили водички, десь 10-15 хвилин проходить, і через 10-15 хвилин ми просто беремо, піднімаємо і виливаємо воду з цього кашпо. Отже, орхідея таким чином буде полита. Я, звичайно, зараз залишу на 15 хвилин, щоб орхідея напилася. А обов'язково
зроблю вставку, як орхідея виглядала 5 місяців назад, і у вас буде можливість порівняти. Тож, у багатьох виникне питання, чи можна не пересаджувати орхідею? Ось вам відповідь. Якщо з орхідеєю було все добре, і ви за нею нормально доглядали, можна не пересаджувати із покупного субстрата. Так, з першою орхідеєю ми розібралися, тож давайте тепер з другою. Так, цю орхідею ми зробили пересадку. Ну, давайте почнемо, мабуть, з квітоносів. Ось дивіться, у цієї орхідеї квіточки засохли нещодавно. І один квітонос почав засихати і жовтіти і біліти, а другий квітоносик, ви бачите, темно-зелений. Тож, звичайно, ось цей квітоносик можна буде прибрати. Також дуже багато спорів, де і у якому місці робити обрізку цього квітоноса. Ну, я вам скажу, що зазвичай десь от того місця, де квітоносик виходить, я відступаю, мабуть, 1,5-2 см і відрізаю. Але сьогодні ви бачите, що цей квітонос дійшов жовтизна ось до цього вузлика. Тож я саме тут сьогодні зроблю зріз, щоб прибрати все засохше. А там ще залишається одна брунька. Ну, все ж таки є надія, а раптом з тої бруньки щось та й вийде. Тож я поки залишу, але якщо він почне жовтіти і далі, звичайно, я його відріжу, як я вам казав, десь на відстані 1,5-2 см. Тож, ця орхідея також, як ви бачите, розвивалась дуже гарно. Дивіться, я зроблю вставку і по цій орхідеї. Як бачите, в неї виріс ось отакий здоровенний листик і почав рости ще один. Ну і звичайно, я зараз покажу вам, що тут з корінням. Пам'ятаєте, ще коли 19 березня я робив ще один огляд. І ось давайте подивимося. На тому огляді, пам'ятаєте, ось оці чорненькі цяточки і корінці ледь-ледь тільки починали там рости. І зараз, одну хвилиночку. Ось так мені зараз буде вам краще показувати. Ось, пам'ятаєте, як я сказав, були чорненькі корінці і ось були розкуклені. І ці корінці пішли далі у посадку. Ось дивіться, чорненьке і ось корінець пішов. Ось два, також був один і другий. І ось ці корінці пішли у подальшу посадку. І пам'ятаєте, 19 березня до середини майже не було доріжчого там, ну, не пам'ятаю точно, ну, донизу точно не було жодного корінця. І ось вам результати за 5 місяців до кінця вже дивіться, скільки корінців дійшло. Давайте я зараз, може, в мене вийде показати знизу. І он, дивіться, і низ вже починає заростати корінчиками. Тож із цією орхідеєю все гаразд. Тож, питання, якщо купити орхідею і одразу її пересадити, чи добре їй буде? Ось вам відповідь, будь ласка. Орхідеї добре і вона дуже чудово розвивається далі. Ну і третя орхідея. Я також зроблю вставочку з того кінця січня цієї орхідеї. Дивіться, який гарнюній
вона виростила листик. Нагадую, що це орхідея у нас у відкритій посадці. Ну, є, звичайно, корінці, які пропали. Я жодного корінця тут не відрізав, бо намагався залишити все, щоб наглядно вам показати. Так, є корінчики, які розкуклені, вони не дуже. Ось молодесенький пішов уверх, ось уверх, але також є і внизу. І ось дивіться, коли ось цей розкуклений кінчик корінця, наскільки він буде довший, то значить він і швидше росте. Якщо він ось такий длинненький, цей корінець росте швидко. Якщо кінчик ось такий невеличкий, то рост корінця є, але він не швидкий. Що цього ось, що цього. І питання знову, чи гарно буде себе почувати орхідея у посадці у відкритій системі. Так, орхідея почуває себе добре, але догляд за цією орхідеєю був кожного дня. Якщо ті орхідеї я поливав по мірі просихання ґрунту, то з цією орхідеєю мені прийшлося працювати кожного дня. Ну і, звичайно, ці квітоносики, які в неї, вони, бачите, жовтого кольору. Ну, я коли буду робити завтра полив, я, мабуть, зараз я подивлюся, чи вийде в мене підняти цю орхідею. А, ні, виходить. Я думав, що там корінці будуть приклеєні до горщика, але ж ні. І давайте я вам покажу, на якій відстані. Ось так от. Я відрізаю квітоносики. Все, вони вже йдуть до сміття, а я буду нарешті вже завершувати, бо вже, чесно кажучи, втомився. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо є питання, звісно, задавайте у коментарях. І, звичайно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і поділіться цим відео зі своїми друзями, особливо з початківцями. А на сьогодні всім на все добре.